кандидат від партії, тобто перший номер, базово все той, якого висувала партія на окрузі. І з нього голосували, тільки з нього голосували на цьому окрузі. Це стосується депутатів. Тому, шановні друзі, коли ви хотіли їх відкликати за виборчою ініціативою, виборці, так? Важко було би виборців тих попередити на тих округах, які з них голосували. Тому я розумію, що Свобода, вона вирішила, скажімо так, що якщо три депутати проти, то треба їх зразу відкликати. Друзі, я вас дуже прошу, ви самі є порушниками в тому плані, тому що виборці бунтують не через те, що ви їх відкликаєте. Виборці бунтують, як ви це робите, розумієте? Все те, що завжди процедурі. Друге, стосовно програми, які ви назвали. Так, соціальні програми. Друзі, скільки користуються ви тими соціальними програмами? Вони настільки продуктивні. Розумієте, радянська програма – це хорошо. Як вона працює? Я, чесно кажучи, стосовно інвалідів, в мене брат сам інвалід першої групи з дитинства ДЦП. Я знаю, на якій машині їздить директор транспорту. Розумієте, не треба трошки маніпулювати тим, власне, соціальні програми. Подивіться, в якому стані місто, і вам не треба ці соціальні програми буде потім. Це просто папірці. Якщо вони не працюють, вони просто папірці. Ми, так, їх треба, звичайно, приймати. Питання в реалізації. Немає результату. І третє. Стосовно діяльності депутатів і голосування. Голосування – це добре, відвідування сесії – це дуже добре. Я колись спілкувався з депутатом Турським, я йому сказав так, я готовий вас підтримати тільки з однією умовою. Якщо все, що ви скажете, буде виконано. Тільки по результатах роботи. Розумієте, коли ви даєте оцінку депутатам, особливо партія, партійне керівництво, ви завжди дотримуєтесь такої вибірковості. Я перепрошую, так, можливо, не все, що робили депутати, ідеально правильно. А хто з вас завжди ідеально все правильно робить на всі 100%? Це раз. І друге. Якщо ви вже хотіли давати аналіз цим депутатам, то почекайте, у вас їх 13. А чому я, наприклад, не бачу аналізу по всіх 13 депутатів? Далі, в мене претензії до міського голови. Ви говорите про діяльність і що партія несе відповідальність? Я перепрошую, якщо Сергій Надал сяде, ви сядете всі з ним? І останнє, я вже завершую. Стосовно волонтерів, повертаючись до запитання журналістів, стосовно охоронної організації. Я вчора був на котельні на Київській ТРС, яку переплатили на торф. До речі, щоб ви знали, котельні, які працюють на торфяній криті, в нас не обладнані фільтрами взагалі. Тобі ж фільтри, які коштують 1 мільйон євро, вони не поставили. Це все буде літати і дихати ми. Всі вважаєте, що вони Я завершую. І там так само волонтери ходили. Ми знайшли всередину, і я питаюся, хлопці, що ви тут робите? Ви ж працівники, ви ведете працівники. Ні-ні, ми гуляємо. По котельні гуляємо. Нормально. Далі, обладнання котельні на пір ржаве, щоб ви знали. Тобі ж, а по документах все нове. Тобі ж, за цю діяльність мер, яку відповідальність має, ну, тому що всі голосування правильно, але сесію веде мер, відповідальність має нести мер, нічого він не несе. Далі, по ділянках земельних, то це просто жарт, друзі. Ну, я розумію, що учасникам то так треба виділити ділянки. А нас є багато спірних питань по інших ділянках. Петлюри, будь ласка, подивіться, що ви. Я бачу результати і є хороші напрацювання нашого депутата, зокрема, бульвар Налепко. Подивіться, прекрасне напрацювання. Мій будинок, Київська 14. Прекрасне напрацювання про будинкова територія. Покрівля. Правда, зараз є питання по покрівлі, тому що 5-й нашої міської ради такий хороший. І останнє, я вже буквально, вже зразу хочу ще повернутися по діяльності наших інших депутатів, зокрема, і 40-літа згадати. Якби не його програма підтримки ОСББ, нічого би не було. Друзі, розвитку немає. Я розумію, що всі захищають своїх депутатів, партії будуть захищати своїх. Але якщо вже бути об'єктивними і чесними, то, будь ласка, показуйте і інше. Тому що, якщо клеймити трьох і казати, що вони дійсно ні за той проект, ні за той соціальний, ні розуміють за інший, діяльність цих проєктів. У нас завжди все паперово. У нас звіт паперовий, який не відображує реальної картини. Ви що, думаєте, соціальна сфера класно закінчить? Та ви підніміть документацію, ну все ідеально, друзі. А по факту. У нас ремонти капітально проводяться. А результат, а якість цих ремонтів? Так, є питання, до багатьох є питання. Але якщо вже відключати, то повертаючись до питання іншого представника, так він казав, треба йти 10 відповідь. Ну має бути якась послідовність. А то виходить, на одну сторону настали і ви давите. Далі, якщо ви не спілкуєтесь з виборцями цього депутата, ви дієте односторонньо.